12-й благодійний телемарафон «Бог багатий милосердям» став історією. Уже традиційно його організовували обласна рада церков, місцева влада і Волинська філія НТКУ. Гроші на спеціальний рахунок, відкритий обласною організацією Товариства Червоного Хреста України, надійшли уже 1-го дня. 12 років поспіль у Луцьку відбувається благодійний телемарафон «Бог багатий милосердям». Його організаторами є обласна рада церков, влада області та Луцька і Волинська регіональна філія Національної телекомпанії України. Мета заходу – зібрати кошти для тих, хто найбільше потребує матеріальної підтримки – дітей особливої долі, інвалідів і малозабезпечених, сімей учасників антитерористичної операції. Для цього на спеціальний рахунок, відкритий обласною організацією Товариства Червоного Хреста України, благодійники та віряни переказують кошти. Волинь – єдина в державі, що організовує подібний захід. Протягом новорічно-різдвяних свят у колективу філії Національної телекомпанії України Волинська регіональна дирекція не було жодних вихідних. Ми свято висвітлювали усі дійства, які відбувалися в області і Луцьку зокрема. Йдеться про ті найвищі мірила духовності, які повинні бути у нашому суспільстві і в нашій громаді Волинській зокрема. І ось нинішній телерадіомарафон, він добре теж вписується у це загальне дійство, дійство дзвону розбудити найвищі пориви людини, допомагати тим, хто потребує цієї допомоги, нужденним, малоімущим, дітям-сиротам, діткам, батьки яких, на жаль, пішли з життя через бойові дії на Сході. Нинішнє дійство для колективу – це випробування теж на міць, оскільки воно потребує великої консолідації зусиль технічного колективу, журналістського колективу, режисерського, звукорежисерської і багатьох інших служб. Сьогодні працює пересувна телевізійна станція у музично-драматичному театрі, ведеться безперебійне дійство, воно теж заставляє нас проревізувати свої сили. І сьогодні я з радістю кажу про те, що ми своїм завданням справляємось і справились на відмінно. Користуючись нагодою, хочу подякувати Волинській раді церков за гарну співпрацю. У нас в телеефірі багато передач за їх участю, які теж спонукають наших співвітчизників до дії робити добро. Вважаю, що те, що ми робимо, воно заслуговує поширення по всій Україні. Поки що такої консолідації усіх церков і конфесій, а на Волині їх 8, немає жоден регіон. І в цьому ми теж перші, як зрештою багато в чому. Щороку у дійстві беруть участь представники 8 церков і конфесій. Головуючий Волинської ради церков єпископ Віталій Скоморовський, ординарій Луцької дієцезії Римсько-католицької церкви, впевнений, що такі заходи спонукають людей допомагати нужденним. Це вже давня така традиція в часі Різдва, в такому гарному часі, коли ми колядуємо і складаємо один одному найщиріші побажання здоров'я, благополуччя на весь рік, який нас чекає, розпочати його з такої прекрасної акції, коли ми можемо оказати милосердя. В цьому році ми збираємо кошти на малозабезпечені родини та на родини дітей учасників антитерористичної операції. І це можливість відкрити наші серця і проявити своє милосердя. Можливо, є така прекрасна відповідь на жест Бога, коли Він прийшов, народився серед нас, щоб бути з нами, щоб страждати разом з нами, ну і щоб померти за нас, віддав за нас своє життя, і тому і ми можемо якби частинку свого серця, згідно своїм можливостями, теж поділитися з іншими людьми. Наскільки я знаю, Рада церков радо відгукується на подібні заходи. Чи усі конфесії та церкви будуть цього року брати участь у подібні заходи? Так, обов'язково. Обов'язково, тому що ефір триватиме от зранку аж до пів-сьомої вечора. Так що цей ефір треба чимось заповнювати. Кожну годину інша конфесія буде представляти свої виступи, співати колядки, показувати сценки. Так що всі конфесії активно беруть участь в цьому. Традиційно благодійний телемарафон «Бог багатий милосердям» стартує у телевізійній студії. Серед перших відповідальних гостей – і Луцький міський голова Микола Романюк. Це, в першу чергу, є заслуга Ради церков, тому що якщо б Рада церков не захотіла, ну, було б щось в нас, ми зробити можемо будь-що, але воно не було б настільки повноцінним, настільки багатогранним.
От, і все-таки, коли церкви об'єдналися в Раду церков, і ця Рада церков проводить такий марафон, і телерадіокомпанія допомагає, і влада допомагає, і Червоний Хрест допомагає. І ці кошти ділить не влада, ні влада, ні Червоний Хрест, ні хтось інший, а Рада церков своїм рішенням приймає, куди спрямувати ці кошти. Тому я рахую, що наш приклад, він заслуговує на таке розповсюдження по Україні, тому що Рада церков – це об'єднання. А нам що не вистачає сьогодні в Україні? Єднання. Представники церкові конфесії протягом дня на сцені обласного академічного музтрамтеатру імені Тараса Шевченка колядками, щедрівками і вертепами, інструментальними творами, читаннями Божого Слова прославляли народження Ісуса Христа. Протягом дійства у театрі також працювали волонтери Товариства Червоного Хреста України. Кожного року саме цей телемарафон набуває популярності, та з кожним роком він стає все більш популярним в нашій країні та саме в нашому місті, і люди більше зацікавлені в допомозі іншим людям. Наші люди є відвертими, щирими, вони допомагають, цікавляться тим. Ми проводимо чергування. Якщо вдруг комусь погано, то до нас люди можуть звертатися, ми можемо надавати їм першу допомогу. За останніх 11 років було зібрано суму 1 мільйон 285 тисяч, завдяки чому вдалося допомогти багатьом дітям-сиротам та діткам із малозабезпечених сімей. Традиційний телемарафон «Бог єдиним милосердям» відбувається за підтримки Волинської обласної державної адміністрації. Саме голова Володимир Гунчик фінансово посприяв, аби цього дня працювала пересувна телевізійна станція. Щорічним учасником марафону є й обласна рада. Обласна рада щороку долучається до цієї акції. Ми дякуємо Волинській раді церков, що вона розуміє, що благодійність – це одна із тих основних форм, яка впливає не лише на якесь матеріальне забезпечення чи підтримку тих, хто нужденний, хто то потребує, а ще й духовність людини виховує. Тому що благодійництво завжди було в пошані і цінувалось як один з таких стовпів людської духовності. І всі, по суті, моральні авторитети, відомі люди, вони цим займались міру своїх можливостей. Останніх 3 роки дійсно в Україні, можна так сказати, з'явилась ще одна із форм цієї благодійності – це так зване волонтерство. Обласна рада в тих благодійних марафонах «Бог багатий милосердям» щороку брала участь. Ми чи перераховували певну суму на благодійність, чи одноденний заробіток. Ми, звичайно, вирішимо сьогодні буквально, як ми долучимось в цьому році. Попередня згода всього керівництва однозначна. Ми такі акції підтримуємо, ми в числі тих, хто їх благословляє, і ми самі безпосередньо до них долучаємось. Збір коштів триватиме до 1 березня. Пожертвування надходять на спеціальний рахунок обласної організації Товариства Червоного Хреста України. У попередні роки кошти, зібрані під час дійства, спрямовували переважно немічним і сиротам. Уже 3-й рік через події на сході України пожертви надходять і для членів сімей загиблих учасників АТО.